Для цього в обов'язковому порядку дітки повинні бути в бахілах і в одноразових шапочках. На заняття до сольової кімнати заходять діти тернопільського дитсадка з вадами слуху та мови. У цій кімнаті вони виконують логопедичні вправи та відпочивають. Логопединя Ірина Чумаченко показує вправу. Давайте робимо артикуляційну гімнастику. Язичок чашечкою, ручки приготували. Ірина Чумаченко каже, групові заняття для дітей відбуваються два рази на тиждень. У кімнаті перебувають групи дітей до 6 осіб, каже логопединя. За її словами, у соляній кімнаті підтримують температуру 18-19 градусів. Дітям дуже подобається, тому що це не традиційно, як за партою в групі. Ну і, звичайно, бачите, тут можна і пописати на пісочку, і музика, і така розслаблення. Атмосфера. Директорка дитячого садка для дітей з вадами слуху та мови Надія Безкоровайна каже, ідею такої сольової кімнати взяли із Закарпаття. Бачили, що в садочках для особливих дітей відкриті і зроблені такі соляні кімнати, галокамери. І ми ще до початку війни думали над цим питанням, щоб і в нас таке зробити, бо в нас 194 дітей, 108 дітей особливих. Надія Безкоровайна каже, дітям з аутизмом легше перебувати повітряні тривоги у соляній кімнаті. Бо їм велика кількість дітей, людей заважає, вони люблять усамітнитися. Ми зрозуміли, що нам потрібно все-таки зробити цю соляну кімнату, бо це буде правило чотирьох стін, де немає вікон. Під час відпочинку в кімнату надходить повітря і сіллю. Це роблять дозовано до 15 хвилин, каже Надія Безкоровайна. Як перебування у соляних кімнатах впливає на стан дітей, розповіла психологиня Тетяна Білінська. Для дитини це є магія, така, де дітки завжди дуже люблять попадати в якусь печеру. І печерки в нас завжди десь дітей асоціюються із певними халабутками. Халабутка завжди асоціюється із лоном мами, із животиком. Лікарка-методистка Галина Зот каже, соляні кімнати допомагають зміцнити імунітет та заспокоїти нервову систему. Якщо це діти, ну хвилин 20-30 можна перебувати. Якщо взяти малих діток, то рекомендується таких діток лікувати в соляних кімнатах, ну, хоча б після року життя. От, а деякі педіатри рекомендують із 3 років. Тобто це особливості дитячого організму. На облаштування соляної кімнати із міського бюджету виділили 380 тисяч гривень, каже директорка дитсадка Надія Безкоровайна. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.